тактика росіян складається в тому, що вони всіма своїми вогневими засобами зносять передній край оборони, зносять любі укриття, незважаючи це цивільне укриття чи військовий об'єкт, вони все зносять, і тому що своєю тактикою вони не можуть перемогти наші війська і вдаються до знищення всього живого. Місто повністю зруйноване, повністю. Немає ні одної будівлі, яка би не зазнала ушкоджень. Наразі цивільного населення в Мар'їнці немає, тому що силами військової адміністрації та поліції ми евакуювали все населення, всіх дітей із Мар'їнки, тому що немає там можливості для життя цивільного населення.